Телеканал КРТ представляє. Здравствуйте, дорогие телезрители! Вы смотрите программу «Без протокола». С вами я, ведущий Дмитрий Василец. И сегодня у нас в гостях Вячеслав Каминский. Это профессор, доктор медицинских наук, директор Киевского городского центра репродуктивной и перинатальной медицины. Здравствуйте, Вячеслав. Здравствуйте, Дмитрий. И у нас, в принципе, будет очень непростой разговор с учетом того, что наше журналистское объединение уже послало вам в марте, еще и ответили вы нам, касательно того, какая ситуация обстоит с вашим центром в отношении реформы Супрун. И фактически, если вот верить вашему ответу, то с 1 апреля ваша больница не получает планового финансирования. И фактически сейчас, уже вот с 1 числа, люди сидят без зарплаты. Поэтому у меня как бы закономерный вопрос. Журналисты, общественные активисты уже очень многое в этой ситуации уже разобрались, уже изучили документы, уже предъявили много претензий к киевским властям, почему такая ситуация произошла. Сейчас там идут письменные вот взаимоотношения с Министерством охраны здоровья касательно этой ситуации. Но почему-то от вас, как от главы этой больницы, мы не видим никаких действий. Мы не видим заявления даже в Фейсбуке, не говоря уже за все остальное. И сейчас интересная ситуация складывается, что получается, вроде как и вы сидите без зарплаты, а вроде как и вас, получается, все устраивает. Такое молчаливое согласие нам, как журналистам, дает основание утверждать, что, скорее всего, вы, наверное, в доле, с учетом вот того, что вам, наверное, каким-то образом может выгодно, что вот ваша клиника перейдет, объявит себя сначала банкротом, а потом перейдет в какие-то частные руки. Поэтому хотелось бы разобраться в этой ситуации. И здесь вот очень важно, чтобы вы вот поставили все точки над «и» в этом вопросе. Дякую, Дмитре. Дуже непроста для мене тема, і повірте, що мені дуже складно було і важко прийняти рішення зустрітися з вами. Я бачив ваші листи, я знаю про ваші спроби прийти і зняти якийсь матеріал. Ми дві тижні пытались вас витащити. Хорошо, що ви хоч зараз прийшли. Ну, давайте, можливо, я почну з того, що є якась передісторія, якийсь період, який передував цій всій ситуації, що склалася, а тоді, ну, попробую відповісти на ваші непрості запитання. Ну, скажімо чесно, достатньо неприємні для мене, як для лікаря. Ну, я попробую відповісти вам так, щоб було зрозуміло і вам, і тим людям, які вас дивляться. Перш за все, хочу сказати, що клініка, про яку ми з вами говоримо, а саме Київський міський центр репродуктивної і перинатальної медицини, виник внаслідок трансформації четвертого пологового будинку на Оболоні. Це було в 2007 році. Четвертий пологовий будинок був зосереджений на прийомі пологів виключно у ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Тобто велика частина цього закладу була закрита в свій час, давним-давно, а та частина, яка існувала, приймала тільки пологи у ВІЛ-інфікованих пацієнтів. І створення в 2007 році на базі 4-го пологового будинку отакого міського центру мало на собі, перш за все, збереження функції надання допомоги вагітним пацієнткам з різними інфекціями, не тільки з ВІЛ-інфекцією, що, до речі, дуже себе виправдало в сезон грипу 2009-2010 року. Ну, то есть я правильно понимаю, что наше утверждение, что ваша клиника может принимать зараженных коронавирусом, оно имеет место быть, не и это подтверждается? Так. Я того намагаюся, я того и до вас пришел, я хочу постараться системно відповісти, бо дивлячись з якогось одностороннього боку на цю ситуацію, можна оцінити неправильну ситуацію і зробити висновки, які, ну, будуть не зовсім відповідати дійсності. Я тому хочу це питання з вами обговорити, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тобто центр, створений на базі 4-го пологового будинку в 2007 році, розширив оту функцію 4-го пологового будинку, які приймали тільки пологи ВІЛ-інфіковані. І крім того, в центрі було створено міське відділення пренатальної діагностики. Ми сконцентрували на собі верифікацію діагнозу вроджених вад у вагітних. Тобто ми або підтверджували діагноз, або його спростовували. І це дозволило місту Києву скоротити майже вдвічі кількість вагітності, які перервалися на пізніх термінах
і народитися здоровим дітям. Це раз. Друге, ми створили відділення допоміжних репродуктивних технологій, і в той час існувала міська програма, яка 177 жінок, сімей в Києві отримували міську допомогу для народження дітей. Ну, на жаль, сьогодні немає такої програми, але я сподіваюся, що вона буде. І саме головне, отой блок про інфекції, який от ви мене зараз так суворо допитуєте, от, воно зародилося в 2007 році. Ми розуміли, що має бути заклад. Ми взяли приклад, ми не такі там суперрозумні там, чи унікальні, ми взяли приклад з Одеського обласного перинатального центру, який спеціалізувався на вагітних з інфекціями. І в свій час ми разом з ними розробляли методику по зниженню кількості дітей ВІЛ-інфікованих, які народилися від ВІЛ-інфікованих мам. І, до речі, ця цифра в державі зменшилася в 10 разів відповідно до світових вимог. І окремим напрямком в нас був підрозділ, який займався саме повітряно-крапельними інфекціями, і ми розробили там певні напрацювання. Коли була пандемія грипу в 2009-2010 році, ми пролікували більш ніж 600 жінок, 600 в місті Києві, і 38 пневмоній було в тих жінок, ми їх теж пролікували, на жаль, втратили одну пацієнтку. А якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте чи не знаєте, я вам нагадаю, в той грип H1N1 держава втратила більше 80 вагітних жінок. Тобто ми працювали в цьому напрямку і працювали достатньо ефективно, і працювали достатньо успішно. В 2016 році знову був спалах певний грипу і зв'язаних з ним ускладнень, і ми достойно в місті Києві пройшли цей етап і допомогли достатньо великій кількості вагітних жінок. Але, на превеликий жаль, ми вступили в фазу реконструкції центру. Тобто, гарна, класна ідея була відновити цей центр, тобто відновити всі потужності, відновити наші бокси для надання допомоги вагітним жінкам. Ну, то, що ми, наприклад, сьогодні бачимо, Олександрівська лікарня, супер, вона відповідає вимогам і вона достойно лікує. Отак ми хотіли бути лідерами по боротьбі з інфекціями вагітних. На превеликий жаль, в силу певних обставин, ми не встигли цю реконструкцію зробити. Внаслідок цього не змогли підписати договір з НСЗУ. Ми не стали комунальним неприбутковим підприємством в силу того, що ми половина закладу знаходилися в реконструкції. І виникла така не зовсім приємна ситуація, про яку ви мені задаєте питання. Але все ж таки, якщо все-таки, якщо вернутися к суті вопроса, сейчас получается больница без фінансування. Люди сейчас там работают, но не получают зарплату. Я правильно вас понимаю? Ну, на жаль, так. Вы как директор этой больницы никак, я так полагаю, в медийном пространстве этот вопрос не освещаете. То есть получается, мы журналисты делаем больше, чем вы. То есть поэтому здесь закономерный вопрос. А как так получилось и почему сейчас, получается, вы молчите и не делаете никаких шагов для того, чтобы как-то изменить эту ситуацию? Поэтому мы же как общественность, я как киевлянин, я же тоже как бы понимаю все последствия, которые могут быть от закрытой больницы. Я понимаю, что сейчас идет процесс, который запустила пани Супрун, этот самый Квиташвили и так далее, цель которых уничтожить государственную медицину и получить частное. И Национальная служба здоровья в этом помогает этим больницам. То, что они сделали тарифы, которые занижают этот процесс, я объективно понимаю, что это сделано для того, чтобы в больнице уничтожали в долгую. А ваша позиция, когда вот фактически ее с 1 апреля уже лишили финансирования, и тишина такая, такое ощущение, что вы заинтересованы в том, чтобы больницу ликвидировали быстро. Так вот, поэтому у меня вопрос, а как так получилось, и вы в доле с ними или как? Ну, я вот не могу понять. Пане Петро, ну, я разумею журналистский прием, звинувачень. Активної такої дискусії, активної розмови, але ну, просто хочу, ну, давайте знову ж таки я попробую відповісти системно. Справа в тому, що ми не мовчимо. Просто відсутність мене на телеканалах, там, відсутність мене там, в якості там, якогось спікера руйнівного
пояснюється дуже простою ситуацією. Я лікар, який звик робити свою роботу. Я керівник закладу, який звик працювати з важкими хворими. І повірте мені, що викликів і раніше було достатньо багато, коли було багато важких пацієнтів, коли було недостатнє фінансування. Але в мене я просто маю надію і бачу, що є певні кроки на зустріч. Вони просто ще не реалізовані в силу якихось моментів. Є рішення Київської міської ради про реорганізацію у нас в комунальне неприбуткове підприємство. Це засідання Київської ради відбулося 12 березня, де практично 100% депутатів, які були в залі, прийняли рішення про те, що ми маємо зберегтися як заклад, бо, я не знаю, знаєте ви чи ні, але стояло питання в зв'язку з тим, що ми в реконструкції і нема нас як самостійної одиниці в, скажімо так, в договірній якійсь системі з Національною службою здоров'я, стояло питання про приєднання нашого закладу до 8-ї клінічної лікарні. Але депутати, бо це не моє особисте рішення і не рішення будь-якого чиновника. Тобто рішення про те, що буде з майном киян, ви сказали, ви киянин, я також киян, уже 20 років останні. Воно приймається Київською громадою через уповноважених представників, а якраз депутати Київської ради – це ті люди, кому делегували кияни з прийняття рішення. І рішення Київської міської ради про реорганізацію у нас в комунальне неприбуткове підприємство і збереження як закладу було прийнято 12 березня. А 26 березня було рішення Київської міської ради про повторно про збереження нас як закладу і про виділення грошей до того моменту, як буде пройдено момент реорганізації в комунальне неприбуткове. І 25 березня уряд держави прийняв постанову про підтримку таких закладів, як наш, тобто про збереження субвенцій державної на те, щоб люди отримували заробітну плату і все, що потрібно. Ну, але поки що немає реалізації цього в силу того, що, скоріш за все, співпало з ростом оцієї кількості захворівших людей в Україні. І внаслідок цього ну, якось воно відтермінувалося. Або, я чесно, не можу зрозуміти логіку, тому що от є от в марті місяці два рішення. Там, Київсовєта, депутатів там, і прочих чиновників. І аргументація, чому інфекційна лікарня стоїть без грошей, виходить, ви мені говорите, що там просто у них коронавірус, і він їм мішає. Я от не можу зрозуміти, що мішає чиновникам фінансувати лікарню, яка може лікувати конкретно больних от коронавірусом. І от це дійсно питання. Тому у мене уточняючий буде, опять же, питання касательно того, що ви конкретно, з учетом от цих всіх рішень, з учетом того, що март місяць вже пройшов, уже апрель, какие вы делали действия для того, чтобы сохранить все-таки больницу? Вы понимаете, пане Дмитро, я хочу сказать, что медики – это той интеллигентный прошарок в державі, в світі, який не буде голосно кричати про якісь негаразди. Медики – це ті люди, які будуть стояти до останнього біля операційного стола там, чи біля ліжка пацієнта і не будуть виходити на вулицю і демонструвати там свою якусь позицію. Ви знаєте, що медики не страйкують, медики там не роблять якихось різких дій. І, можливо, внаслідок якоїсь нашої такої підвищеної толерантності, можливо, внаслідок нашої інтелігентності, ми недостатньо голосно про це заявляємо. Але, мабуть, все-таки це питання більше не до нас, а більше до тих людей, які цим опікуються на більш високих щеблях. Ну, то я, наскільки правильно розумію, ви, як директор лікарні, просто не бачите можливих якихось вот рычагов або там методів вирішення цього питання. Тобто я просто хочу зрозуміти, ну, опять же, у вас в лікарні працює, скоріше всього, кілька сотень чоловік. Скільки вот ви точно знаєте? Ну, реально 340 чоловік. 340 чоловік. Тобто, виходить, 340 чоловік, от вони зараз вот працюють, і фактично вони працюють без зарплати. Вони об этом знають? Да, я хочу вам сказати, що всі рішення, ті, на які можу впливати я як керівник, і на ті рішення, які можуть прийматися завдяки нашій позиції,
вони обговорювалися на загальних зборах колективу. Тобто ми з ними, з колективом збиралися, коли мова йшла про те, як вижити в цих непростих умовах. Ще раз вам пояснюю, що рішення щодо майна, щодо лікарні, щодо долі колективу приймає не колектив, не приймає це рішення головний лікар чи там директор. Рішення приймає місцева громада. І місцева громада прийняла рішення нас зберегти. А реалізація цього рішення, вона відстає. Але будь-які моменти обговорюються на загальних зборах колективу. На сьогоднішній день колектив працює без зарплати. Під моє чесне слово, що зарплата буде, тому що я вам казав, є рішення Ради Київської, є рішення мера. Мер абсолютно нас підтримує. Я зустрічався з мером особисто. Він запевнив мене, що все буде, що люди отримують зарплату. І тому я думаю, що от моє слово, воно якесь, як керівника, я вже достатньо довго керівник цього закладу, воно відіграє якусь роль. Це перший момент. Другий момент. Ми намагаємося разом з небайдужими громадянами підтримувати тих людей, які потребують гостро цієї допомоги. Наприклад, в нашому закладі завдяки діям благодійного фонду одного чи іншого, я не хотів би це озвучувати, щоб це не сприймалося як рекламу, але відібрані люди, які гостро потребують матеріальної допомоги. Це пенсіонери, які працювали в нас і звільнені, лише живі, вони сидять там по домівкам. І ті пенсіонери, які ще ходили на роботу і написали заяву за власний рахунок, щоб не наражатися на небезпеку в транспорті, на роботі чи в магазинах, для них були закуплені продовольчі пакунки, достатньо серйозні, великі. Ці пакунки були розвезені індивідуально під двері кожної цієї людини. Плюс кожен місяць, коли там визначається, є певна група співробітників, які там перебувають в дуже скрутних матеріальному, в дуже скрутному матеріальному становищі. Адміністрація разом з профспілковим комітетом організовує цільову допомогу цим людям. Тобто є ще певний якийсь авторитет і є ще певний якийсь там запас міцності, який дозволяє зараз колективу просто ходити на роботу без зарплати. Але я щиро сподіваюся, що це питання буде розв'язано. А от інтересно, що вопрос, а профсоюз, він теж сприймає нормально цю ситуацію? По ідеї, профсоюз, він же должен захищати права робочих. Ми почему-то не видим ніяких дій со стороны медицинского профсоюза, который представлен у вас в заведении. І от обычно профсоюзы требуют от Київсовета, там, от чиновников конкретики. Когда вот такая сложная ситуация, когда сейчас, по сути, подвесили больницу и оставили ее без денег. Какие действия профсоюза были за вот март месяц и вот апрель? То есть как была хоть какая-то попытка сохранить больницу и в практическом поле они хоть что-то сделали? Ну, хорошее питание, но у меня нет, на жаль, ответа. Ну тогда следующий вопрос. Если вот взять конкретную ситуацию с Национальной службой здоровья, то получается, больницы лишаются финансирования с 1 апреля, если они не заключили с вот этой Национальной службой здоровья договор. Отсюда получается, выплывает, что ваша больница, вы не заключили с вот этой Национальной службой здоровья договор. Мы не могли заключить договор, хотя у нас есть попередние обрахунки. Я просто хотел бы уточнить сразу вопрос. А может ли это причина в другом? Может просто при подписании этого договора можно сменить руководство больницы, и у вас были личные какие-то вот корыстные мотивы, чтобы не подписывать договор с Национальной службой здоровья? Дякую. У вас всі такі питання гострі? Чи ви спеціально таку програму ведете, щоб ви задавали незручні питання, я не знав, як відповісти? Це така методика у вас? Смотрите, ми ходили к госпоже Гинзбург. Ми зараз плануємо йти к господину Поворознику. Тобто там, на самом деле, дуже серйозний вопрос, який должен плавно перейти в статью Уголовного кодекса. И мы этим процессом занимаемся. Поэтому, поверьте, мне залякувати не потрібно. Мне сейчас интересно разобраться в ситуации. Але ваши все такие питания, что у меня такое впечатление, что вы специально сидели и подготовил самые такие незручные, самые острые, самые какие-то провокативные питания. Я не знаю, как отвечать правильно. Поэтому вы меня как-то загоняете на слизкое. Честно, я много принимал участь в
передачах, ну так ви, як ви задаєте питання, я так навіть не знаю зразу, як правильно відповісти. Тому як я повинен добре подумати, перш ніж відповідати вам. Лучше правду. Я розумію, що правду. Ні, я намагаюся вам відповідати так, щоб було зрозуміло вам і глядачам. Єдине, що ну такі гострі питання, причому з таким, знаєте, з подвійним дном, як мені здається, я так в деякій такій напруженості це себе почуваю. Але я відповідаю вам чисто і ну, з абсолютною відвертістю на ваше питання. Тому повернемось до Національної служби здоров'я. Хочу сказати, що з самого початку чітко прописано було певними нормативними документами, що Національна служба здоров'я підписує угоди, договори тільки з тими закладами, які стали комунальними неприбутковими. Тобто, ну, таким чином, комунальний заклад, як ми, або, наприклад, там державний заклад, якщо він не змінив форму на комунальну неприбуткову, або на ту, яку прописано, він не може бути, учасником цієї договорної, ну, схеми заключення договорів. Стороною до договору, абсолютно правильно. Що стосується зміни назви і статусу, да, скоріш за все, зміна назви, вона передбачала і заключення нового контракту з керівниками. Скоріш за все, я так це, ну, я собі уявляю. Але я просто вам хочу сказати, от, наприклад, відносно себе, абсолютно чесно, тут я можу не кривити душою, ніколи не кривлю, і можу на ваші питання, дивлячись в очі, відповідати. Я очолив цей заклад, будучи завідуючим кафедрою акушерства, гінекології і репродуктології Національної академії післядипломної освіти. Тобто, на час, коли цей заклад реорганізовувався, я мав нормальну, достойну на той момент роботу, зарплату і певний авторитет не тільки в Україні, а й за її межами. І на той час я був головним позаштатним акушер-гінекологом держави. Тобто роботи мені вистачало, авторитет певний в мене був. Я вам більше скажу, я навіть з лекціями їздив в різні країни, з співпраці з міжнародними організаціями і, наприклад, читав лекції по тому, як знизити, наприклад, ту ж саму кількість ВІЛ-інфікованих дітей, які народжуються від ВІЛ-інфікованих мам. Тобто мені не потрібно було очолювати заклад, бо я все своє життя свідомо, коли був студентом, аспірантом, практичним лікарем, там, докторантом, там, доцентом, професором кафедри, я себе бачив як науковця, який робить наукову роботу і паралельно займається клінікою. Тому що я до сих пор оперуючий, я беру всі важкі випадки, я не відмовляюся від будь-яких важких операцій, і онкологічних, і яких завгодно. Я оперую сам особисто. І своїм прикладом показую ВІЛ-інфіковані, гепатити, все, що завгодно. Я перший в операційній і показую своєму колективу, що я не ховаюся там в бліндажах, коли вони на передньому краї. Можливо, цей авторитет, про який ви говорили, можливо, він і на цьому десь базувався. Тобто мені директорство запропонувала тодішня київська влада, і мені просто було запропоновано оцей заштатний пологовий будинок, який там був з купою проблем, стати його директором і поміняти функцію. Замість пологового будинку зробити міський центр. Що я і зробив. Тобто чіплятися мені, то, що ви мені говорите, що ви там боїтеся втратити директорство і так далі, я за себе особисто не боюсь втратити директорство і повірте мені, що я ще сьогодні, ну, якби знайшов би своє місце застосування. Але я не можу покинути напризволяще ті сотні людей, які мені повірили. Ми з 2007 року зробили заклад сучасний, високоспеціалізований. У нас сьогодні 12 докторів медичних наук працює. Жодного пологового закладу, там, перинатального центру в державі немає, де 12 докторів наук працює, де всі завідуючі кандидати медичних наук, де поряд з практичним, з практичною роботою, з операціями, з прийомом пологів, з веденням там вагітності, розробляється дуже багато наукових напрямків, які визнані не тільки в Україні, а й в світі. Тобто ми зробили з пологового будинку здоровенний, сучасний заклад. І є колектив, перед яким я почуваю здоровенну відповідальність. І є не зовсім пристосовані, можливо, там умови роботи. Але я сподіваюся на гармонізацію цього, що цей колектив допоможуть, дадуть
можливість розробити сучасні стіни, і ми наповнимо тими технологіями, які в нас є, і нами буде гордитися і місто Київ, і Україна. Хорошо. Ну, следующий тогда вопрос, он будет более предметный. Вот если вот брать и анализировать ответ на наш журналистский запрос, который мы отправляли еще очень давно, то получается, что сначала вашей больнице дали финансирование на год, а потом две трети финансирования, если я не ошибаюсь, урезали, правильно? Треть. Что касается зарплаты, то все. Це пов'язано з другим етапом медичної реформи. Ну, опять же, если, например, мы смотрим на этот вопрос чисто с юридической точки зрения, я думаю, что вы тоже в курсе, это чисто 210-я статья, которая, опять же, это нецільове використання бюджетных коштів в особо крупных размеров. Это от 2 до 6 лет тюрьмы. И вот здесь получается интересная ситуация. А кто должен сидеть? С учетом того, что этот процесс очень как бы серьезный, и это реально серьезная статья, здесь нужно понять, либо это Гинзбург, либо это Поворозник, либо это вы. То есть, ну, вы, я понимаю, что мало влияете на этот процесс, но я сейчас хочу понять. Вот мы в любом случае сейчас будем инициировать уголовное дело в этом отношении, и... Мне вот на будущее даже интересно, вы будете либо свидетелем, либо подозреваемым. Но опять же, вот разъясните этот вопрос, почему вот вы не инициировали вот эту, вот эту уголовную статью 210-ю? Почему это слава Богу, я еще не на допиті, а вы не слідчий. І тому давати якусь юридичну оцінку діям, ну, у мене просто не хватає кваліфікації і досвіду. Я як лікар можу вам сказати, що ми як лікарня, і я як особисто як лікар, і колектив, в якому я працюю, він готовий надавати допомогу в повному об'ємі. І, мабуть, як лікар, і ми як колектив маємо нести відповідальність за свої суто медичні справи. Тобто, то, що ви говорите, ну, воно ніяким чином не стосується безпосередньо нашої медичної роботи. Тому, ну, но не если, знаю, если як ви бачите якесь преступлення, неужели ви вам что-то мешает все-таки подать в правоохранительные органы соответствующие документы, тем более, что здесь я думаю, просто що в державі правонарушение на лицо. Я думаю, що в державі достатньо повноважень і тих структур, які повинні цим опікуватися. Моє завдання, особливо зараз, коли стоїть колосальний виклик державі з коронавірусом, і повинен вам сказати, що на превеликий жаль, Україна сьогодні перевершила, що стосується вагітних і коронавірус, дуже багато європейських країн, і в тому числі і Китай. Ще тиждень, чуть більше тижня назад, в доступній нам інформації було відомо тільки про 55 випадків. 55 випадків, коли на фоні вагітності був коронавірус. А ми на сьогоднішній день в Україні вже цю кількість жінок, говоримо, що до десятка їх сталося. Навіть ми вже втратили пацієнтку Івано-Франківську. Ви читали і бачили це. Тому виклики дуже серйозні. І мені здається, що мені як лікарю і тому колективу, який я очолюю сьогодні, який навчений, який вміє і знає, треба зосередити свою увагу на тому, як допомогти, як профілактувати, як зменшити кількість акушерських і інших ускладнень, таких вагітних. А що стосується там правових оцінок, що стосується там якихось статей страшних, про які ви говорили, ну, це не медичне питання, не медична проблема. Если вот все-таки, вот, когда вот мы были в департаменте здравоохранения, нам обозначили, что вот лучше много вопросов задавать главному врачу, потому что они якобы не при делах. Также мы промониторили вашу больницу. Пане Дмитро, я, по-перше, я не знаю, що ви ходили, куди ви там ходили, які питання ви задавали. Це перший момент. Тому не можу вам відповісти, до кого звертатися, до головних лікарів чи до директорів. Я можу відповідати за дії себе і в певній частині того колективу, який очолюю. Понятно. И тут, опять же, следующий вопрос. Мы вот съездили на место и промониторили, как у вас дела в вашей клинике. И получается, что реально половина вашей клиники находится на ремонте. Нас, конечно, не пустили на территорию, но, тем не менее, мы сняли коротенькое видео. Сейчас вот я попрошу эфирку выпустить его на экран. Обратите внимание.
Я потім буду коментувати, да, це ви. Вот у меня с учетом вот этого видео, я понимаю, что вот этот корпус, который сейчас стоит пустой, который видно, что там проходили какие-то ремонтные работы, это где-то половина вашей больницы, или даже большая половина. И ремонт достаточно новый, то есть там пластиковые окна, там отдельные входы, там какая-то территория еще. И это как бы город Киев, Оболонь, достаточно большая территория. Вот. То есть, получается, когда стартовала реформа Супрун, больница эта вроде как строилась. Вы меня поправите потом, если я ошибаюсь. И отсюда интересный вопрос, что получается, при Супрун, при Квиташвили больница якобы строилась, выделялись деньги, а сейчас она просто обрывает ей финансирование. То есть, отсюда закономерный логический итог. Складывается ощущение, что эту больницу все-таки готовят под продажу, чтобы вот за государственные деньги построить эту больницу, потом ее обанкротить и продать. Вот чисто вот логический такой вывод, который у каждого человека присутствует. Но опять же, хочется, чтобы вы рассказали, а как так получилось, что вот инфекционная больница вроде как уже во многом отремонтированная, вроде как туда уже вложены бюджетные деньги, а сейчас вот мы видим, как вот ее, получается, отрезали от бюджета, отрезали от городского финансирования. И ну вот как вы объясните эту ситуацию? Знову ж таки, гострі питання, ну, поза моєю компетенцією 100%. Я спробую відповісти на це питання. То, що ви показали, дійсно окремі бокси, які повинні були бути закінчені, і взяли би на себе функцію ізоляції тих вагітних, які сьогодні потребують цього. І дійсно, декілька років ця реконструкція йшла, і достатньо багато роботи зроблено, а то, що зупинилося, ну, скоріш за все, просто існують якісь певні правила там, виділення грошей, можливо, це новий там, бюджетний рік, якось так. Справа в тому, що ми не є замовниками цього ремонту. Замовниками є комунальне підприємство. Виконавці виграли там, тендер, і вони там з ними заключили якісь договірні відносини. Процес курував город Київ, мерія. Ну, комунальне підприємство, яке є замовником нашої реконструкції, скоріш за все, ну, треба якось їх запитати. Можливо, якесь бюджетне фінансування там зменшилось. Чому роботи зупинилися? Ну, скоріш за все, вони можуть відповісти. Я не можу відповісти. Тобто, виходить, не просто странна ситуація, що город Київ через своє комунальне підприємство фінансує здоровенный ремонт там, половины больницы, а потом тот же самый Киев уже через свой департамент здравоохранения блокирует финансирование на эту больницу. И вот отсюда интересный вопрос. Это случайность или все-таки закономерность? Вот с вашей точки зрения, вот как вы считаете? Я не знаю, но точно, я точно разумею, что такой заклад потребен. Я точно разумею, что восени по всем аналітичним оглядом наших колег-інфекціоністів українських і світових, може бути друга хвиля оцієї пандемії, причому більш жорстка, якщо вірус мутує в такому більш патогенному вигляді, то ця хвиля буде дуже, може бути дуже серйозною. І, на превеликий жаль, я вам говорив сьогодні про це, наші вагітні знаходяться в групі ризику. Тому ну, я не думаю, що це чийсь злий умисел. Скоріше за все, це збіг якихось таких неприємних моментів. Це збіг обставин, ну, на мій погляд, таке. Ну, я не думаю, що потрібний заклад для міста, для держави, підкреслюю, для держави, бо ми працюємо на цю державу. До речі, в нових методичних рекомендаціях щодо протидії розповсюдження і по лікуванню коронавірусу, наше прізвище в розробниках цих протоколів. І мене, і професора Ткаченко, нашого реаніматолога, який займається вагітним. Я просто думаю, що це просто якийсь несприятливий збіг. Угу. Ну, тоді наступний питання. От, чому ваша інфекційна лікарня спочатку була в списку тех больниц, которые будут обслуживать больных коронавирусом COVID-19. Есть соответствующие принскрины с телеграм-канала нашего мэра Кличка. Она сначала там была, а потом через какое-то время она оттуда исчезла. То есть, что происходит? Вот, вы же в любом случае я хочу вам сказать, держите, что у вас есть какой-то контакт с мэрией? Ну, дивіться, я просто хотел пояснить эту ситуацию наступным чином.
До 1 квітня ми працювали як діюче підприємство, і до 1 квітня включно ми прийняли більше 200 високотемпературичих вагітних киянок, їх пролікували ефективно, і 40 пневмоній з цих більше, ніж 200 жінок, які прийшли до нас, звернулися з високою температурою, ми діагностували 40 пневмоній. У нас тоді не було тестів для виявлення коронавірусу, але 40 пневмоній ми успішно прилікували. Серед них було 6 жінок в середній ступені важкості пневмонії і більше, були киснево-залежні. І тому у нас як база, яка вміла, знала і розуміла, що потрібно робити, нас включили цей перелік. Але в зв'язку з тим, що з 1 квітня ми зникли в баченні такому, як заклад, що не заключив договір з Національною службою здоров'я, то наші функції переключили на 3-й і на 5-й роддом. Так а где логика? Получается, мэрия в марте месяца принимает два решения, Киевсовет принимает решение, что все замечательно, будем финансировать, а в апреле они вас сами же вычеркивают из списка. Я вот честно понять не могу. Ну, у меня нема відповіді на це питання. Ну, тогда следующий вопрос. А сколько у вас аппаратов искусственного дыхания в больнице? Ну, я б хочу вам сказати, що колектив, ще раз повторю, колектив високопрофесіональний. Ми більше 20 років займаємося напрямком боротьби з інфекціями у вагітних. І коли була біда в 2009-2010 році, ми були укомплектовані містом і державою апаратами для вентиляційної підтримки і апаратами для наркозно-дихальними апаратами. Тому на сьогоднішній день ми маємо 6 діючих апаратів достатньо високого професійного рівня і 2 апарати, які можуть надавати вентиляторну підтримку для жінок, які будуть її потребувати. Крім того, ми організували 2 палати з підведенням кисню. Сьогодні достатньо багато робіт, які показують ефективність просто кисневої підтримки. Тобто не обов'язково це має бути такий інтелектуальний апарат для повноцінної вентиляції. Це може бути просто киснева підтримка. Тому ми підготувалися для цього випадку, ми готові. А правильно я понимаю, что для того, чтобы использовать аппарат искусственного дыхания, должен быть соответствующий квалифицированный персонал? Однозначно, так. То есть, который должен проходить курсы определенные? Так, не просто курсы. Це мають бути висококласні спеціалісти. Це навіть не кожен лікар розуміє, яким чином здійснювати оцю допомогу. Тобто, це повинен бути лікар, який пройшов спеціалізацію як анестезіолог або інтенсивіст. І в нас, до речі, в центрі, я говорив вже про професора Ткаченка Руслана Панасовича, він головний експерт в місті Києві і в Міністерстві охорони здоров'я по інтенсивній терапії і знеболенню в акушерстві. Ми кожен рік 400 анестезіологів з пологових будинків держави, ми проводимо їм курси підвищення кваліфікації, ми вчимо їх, як допомагати таким жінкам в всій державі. Ми вчимо людей. Тобто колектив навчений, і люди навчені, ну, тогда, і всі знають. Тоді виходить закономірний вопрос. Виходить, город Київ, ситуація розполагає таким образом, що фактично вот, є 6 плюс 2 плюс ще пару варіантів, тобто условно 10, предположимо, є условно возможности для того, чтобы помогать. 6 аппаратов искусственного дыхания, 2 попроще аппарата с обученным персоналом. И все жалуются на том, что у нас их не хватает, а они в больнице, получается, есть. И я так полагаю, вот что? То есть туда запретили, получается, возить пациента с температурой? То есть в чем смысл тогда, в чем логика? Или это уже делается такая VIP-больница для тех, кому действительно припечет из высшей нашей элиты так повертаєте, що я вже себе тут злочинцем відчуваю. Ніякої мови про VIP-лікарню не йде. Скоріше за все, ми розглядаємося як друга лінія оборони. Скоріше за все. В випадку, якщо піде широка хвиля, ми розглядаємося як друга лінія оборони, яка там ешелонована, яка підготовлена, яка не створюється там просто за одну секунду. Просто зараз про неї скривають. В мерії.
Ну, потому что иначе, получается, ваша больница была бы в списке вот этих больниц, которые принимают с коронавирусом. Их нет. И я так полагаю, что ну, отсюда опять же закономерный вопрос. А почему так произошло? Ну, если что-то происходит, значит, это кому-то же нужно. И вот сейчас хочется понять, кому это надо. И я вот тогда не понимаю тогда смысла, а почему тогда не выплачивают зарплату? Или они уже там выплачивать будут ее в конвертах как-то? Я не представляю. Ну, я тоже не уявляю. Ні про яку зарплату в конвертах не йде мова. Я думаю, скоріш за все, ну, найближчий там, день-два питання з зарплатою вирішиться, а ми, мабуть, як резерв головнокомандуючого знаходимося там, як бронепотяг там, на запасній колії. Ну, скоріш за все. Ну, ми готові, реально, колектив готовий. За допомогою волонтерів і наших закупівель, які ми встигли зробити до того моменту, поки не стався цей другий етап реформи, у нас є на перший час і захист індивідуального захисту, і комбінезони, і халати, і щитки захисні, і рукавиці, і там, маски, і респіратори. Я понял. Ну, ми все підготовлені. А на даний момент, виходить, то есть к вам направляють інфекційних больних? Ні, ми з 1 квітня не приймаємо хворих, вони скеровані в 5-й, 3-й роддом. Вам запретили приймати? Ну, не то, що запретили, нам просто перенаправили пацієнтів, є відповідні накази. А ким підписаний цей приказ? Департаментом охорони здоров'я. Ага. Понятно. И, ну и тогда следующий вопрос, конечный, все-таки уже, я думаю, самый менее острый. А вот все-таки, если вот брать коммерческую составляющую, то вот инфекционная больница, почему она вот, вот сможет ли она зарабатывать достаточно в реалиях уже вот рынка, и если она будет 100% частной? То есть, може ли, в принципі, інфекційна больниця задавати чесний вопрос? Самий простий для мене варіант, саме просте питання підготували на фініш. От якби ви з нього розпочали, я, можливо, би якось відкрився і краще вам відповідав на ваші непрості запитання. Тому що абсолютно чітко доказано багатьма людьми, що інфекційні лікарні, в тому числі і перинатальні центри, які надають допомогу складним жінкам, я маю на увазі екстрагенітальна патологія, тобто захворювання серця, там, судин, там, нирок, печінки, включаючи інфекційну, вони повинні йти окремою стрічкою, вони повинні йти окремою доріжкою серед всіх фізіологічних станів. І наші розмови з Національною службою здоров'я, які ми проводили, консультації, які ми проводили, якраз і передбачали відпрацювання тарифів, які будуть відрізнятися від фізіологічних пологів. І якраз оцей момент, про який ви говорите, він, видно, стояв в самим першим, коли ми говорили про реорганізацію закладу як комунальне неприбуткове підприємство, бо ми ну, якби розуміємо, що це ті пацієнтки, які будуть потребувати додаткових фінансових зусиль держави. От. І тому зрозуміло, що вони мають йти окремим потоком, і там тарифи повинні бути, так як ми говоримо про високоспеціалізовану допомогу. Це там операції на серці, нейрохірургічні операції. Точно так же вагітні, які мають, крім фізіологічного перебігу вагітності, мають багато різних ускладнень. На превеликий жаль, рівень здоров'я сьогодні населення не дуже гарний, і репродуктивно в тому числі. Тому для них в перспективі ми планували, що разом з Національною службою здоров'я відпрацюємо ці тарифи, і тоді далі ми вже будемо рухатись в цьому напрямку. Але, на превеликий жаль, часу нам не хватило. Дуже швидко почався другий етап реформи. Ми не встигли повністю ще відпрацювати тарифи і не встигли закінчити реконструкцію. Внаслідок цього от отакий збіг обставин і породив ті питання непрості, які ви мені сьогодні задаєте, і я не можу їх повноцінно вам відповісти. А є приклади за границею, от іменно, що, да, дійсно підтверджується інформація, що інфекційні лікарні не можуть бути прибильними. Є приклади за границею, коли от вони частні і вони дійсно убиточні? І от як вони живуть за границею? Я не можу сказати про лікарні, я можу сказати про заклади. Ну, точно вам скажу, що по тій інформації, яка в мене є, інфекцію вагітних
вони госпіталізуються і лікуються в державних або в університетських лікарнях. У мене є досвід спілкування з німецькими нашими колегами, у мене є досвід спілкування з португальськими колегами. Тобто опікування цими питаннями не... Оце, як би правильно сказати, зараз я вам сформулюю. Тобто опікуватися питаннями лікування вагітних з інфекційними проявами або з якимись іншими ускладненнями, воно повинно лежати на дуже потужних гравцях. І переважній більшості країн якраз в якості цих гравців виступає держава. Угу. Тобто людина, яка захворіла інфекційною хворобою, ну, вона підпадає під дії якихось медичних страхувань, вона підпадає під захист держави. Тобто такі приватні структури, щоб займалися саме цим напрямком, ну, я так вам навіть не можу сказати, де я таке, такого не бачу. Спасибо за ваші відповіді. Я думаю, що ми не останній раз говоримо. Мені дуже непросто з вами спілкуватися. Я розумію, що будуть гострі питання, але не думав, що вони будуть такі супергострые. Дякую. Ну, опять же, думаю, в перспективе, в динамике мы посмотрим. Я надеюсь, что вы где-то через недельку, через две, может, опять к нам заскочите на огонек, и все-таки тогда мы уже, собственно, более аргументированно сможем предметно поговорить по этому вопросу. Я дуже сподіваюся, что питання, які ми з вами обговорюють, вони будуть вирішені найближчим часом, і ми зможемо з гордістю сказати, що місто Київ має такий заклад високопрофесійний, потужний, підготовлений до будь-яких викликів, а наші пацієнти отримують кваліфіковану повноцінну допомогу, залишаться здоровими самі і народять здорових дітей. Спасибо. Это была программа «Без протокола». Сегодня в гостях был Вячеслав Каминский, доктор медицинских наук, профессор. С вами был я, ведущий Дмитрий Василец. До скорого.